Депутат Миколаївської міської ради Дмитро Січко каже, свою сорочку придбав 5 років тому. Вдягає її на офіційні заходи. По великому рахунку у кожного свій вибір, але, напевно, з урахуванням сьогоднішньої ситуації в країні, коли ми перебуваємо в стані війни, коли ми боремося за самостійність, і не тільки як держава, як і нації, по великому рахунку, то вияв самоідентичності нації, в тому числі, проявляється через свої історичні коріння. І даний одяг, в першу чергу, має історичне коріння, прив'язка до української нації, українського народу. І тому я вітаю цього і притримую це свято. Також ми спитали в депутата про його ставлення до закону про мову. Зокрема, чи будуть його колеги спілкуватись українською. Я думаю, ні. В першу чергу, тому що половина, я думаю, депутатів ще й не знають її. А тут питання взагалі культури і зміни, напевно, поколінь. І якраз цей закон, який був прийнятий, він направлений на те, щоб поступово підготувати націю, підготувати народ, підготувати те молоде покоління, яке зараз ми маємо, до того, що спілкування українською мовою – це є норма, це є державна мова. І я думаю, що реалізація, ну така, не, скажімо так, негайна відповідна, а поступова реалізація відповідна норм, ми це відчуємо буквально, можливо, на наступному поколінні, можливо, через декілька років. Вже підростає молоде покоління в школі, вже в університетах, відповідно, навчаються українською мовою. І якщо ви зараз проглянете склад Миколаївської міської ради, то по великому рахунку, напевно, відсотків 70 депутатів Миколаївської міської ради – це ті люди, яким за 50. Вони вчилися, вони навчалися, вони виховувалися в інших умовах, відповідно, коли превалююча мова була російська. І тому я так думаю, що якраз от ці вибори в Верховну Раду, наступні вибори, відповідно, до Миколаївської міської ради там наступного року, і дає змогу новому поколінню українців, які просто громадяни України, які спілкуються вільно українською мовою, які поважають не тільки мову українську, вони спілкуються російською мовою, німецькою, англійською, будь-якими мовами. Вони, я маю надію, що вони зайдуть до ради відповідно, і ситуація в міської ради вона зміниться. Олена Кисельова також у вишиванці. Каже, День вишиванки – слушна нагода, щоб вдягнутися в традиційне українське вбрання. Більш того, сесія Миколаївської міської ради – це офіційний захід. Свято є, по суті, нашим сьогоднішнім національним святом, тому підтримувати його сам Господь, мабуть, велів. Тому тут співпадає і бажання, і можливість, і ентузіазм. Тому хай буде більше вишиванок, і всі ми будемо гарні, чемні і красиві. Щодо української мови, Олена Кисельова говорить, намагатиметься спілкуватись державною та закликає колег бути толерантними. Намагання повинні бути. Єдине, що, можливо, не треба буде всіх критикувати за якісь використання слів не в тему. Да? І тому ми можемо бути і зобов'язані бути толерантними до тих, хто не завжди правильно і вільно володіє українською мовою, але має до цього намагання. І тоді наше суспільство, потрошку проявляючи таку толерантність, якось вибудує цю модель спілкування, і я не бачу в цьому нічого такого дуже негативного, тому що коли спілкуємося з дітьми, то бачимо, що для них нема ніяких проблем використовувати мову, з якою з ними спілкуються. У вишиванках також були міський голова Олександр Сінкєвич, депутати Федір Панченко, Сергій Ісаков, Олексій Лепішев, Світлана Таранова, Наталя Горбенко. В той час на сесійному засіданні в обласній раді єдиним з депутатів, хто вдягнув вишиванку, був Михайло Талпа. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.